Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Материнська плата. Motherboard або системна плата, або mainboard, або systemboard – це основна плата персонального комп'ютера. Безпосередньо на ній до відповідних розйомах розміщуються. Процесор. Це основна мікросхема, що виконує більшість математичних логічних операцій. Чіпсет. Набір мікросхем, що керують роботою внутрішніх пристроїв комп'ютера, визначають основні функціональні можливості материнської плати і ті, які пристрої можуть до неї підключатися. Шини. Набори провідників, по яких відбувається обмін сигналами між внутрішніми пристроями комп'ютерів. ПЗУ. Мікросхема постійний запам'ятовуючий пристрій або мікросхема полупостоянного запам'ятовуючого пристрою. Яка призначена для тривалого зберігання даних, в тому числі і коли комп'ютер вимикнено. Коли комп'ютер вимикнено, він живиться від відповідної батареї, яка встановлюється у цей роз'єм. Також є роз'єми для підключення додаткових пристроїв, так звані слоти. Їх велика кількість на даній платі. Додатково може бути інтегрований ряд мікросхем. Зазвичай це мережеві адаптери на задній частині. Є мережні адаптери, звукові адаптери, інтегровані зазвичай, модеми, іноді відеоадаптери, іноді ні, з відповідності від марки та серії материнської плати. Форм-фактори материнських плат. Існують різні специфікації або форм-фактори, що описують конструктивні особливості материнських плат. Форм-фактор – це стандарт або специфікація, що визначає розміри материнської плати, розташування крепильних отвірів та сокетів для центральних процесорів. Сокет – це місце, де встановлюється центральний процесорний пристрій. Слотів для операційної чи операційної пам'яті, інтерфейсів шин, портів вводу-виводу, роз'ємів для підключення живлення. У даному випадку блок живлення, його роз'єми встановлюються ось у цей порт. Рідко використовуються у нас час форм-фактори LPX, Mini-LPX, NLX та інші. Mini-ATX, Micro-ATX, ATX – це форм-фактори, які найбільш використовувані. Дивіться на відповідне зображення. Підключення жорстких дисків, тобто пристроїв зберігання інформації, завдяки ось таких от елементів. Відповідно, встановлюється це старий від ось
відповідні роз'єми. Так званий IDE інтерфейс та ось такий SATA інтерфейс. Це сучасні кабелі, які використовуються в сучасній техніці. За скоростю передачі даних інтерфейси номерами SATA 1 розрізняються SATA 2 та SATA 3. Наприклад. Ось ми бачимо відповідні порти для кріплення пам'яті, модулів пам'яті. Відповідні порти для відеоадаптерів застарілого образцу. Процесорні порти, радіатори охолодження на материнській платі іноді встановлюють пасивно, як в даному випадку, та активно в виді кулерів, тобто рухомих вентиляторів. Також присутні відповідні кріплення, які з'єднують материнську плату з корпусом. Бо на корпусі іноді є безліч якихось датчиків, светодіодів та інших елементів. Шинний інтерфейс материнської плати. Зв'язок між усіма власними і тими, які підключаються пристроєм материнської плати, використовують і шини, і логічні пристрої, розміщені в мікросхемах мікропроцесорного комплекту або чіпсету. Від архітектури цих елементів багато в чому залежить продуктивність комп'ютерів. Були розйоми індустріального стандарту, яких навіть у цій застарілій платі немає на даний час ISA. Інтерфейси PCI, так званий Peripheral Component Interconnect, стандарт підключення зовнішніх пристроїв. В даному випадку три ми наблюдаємо даних інтерфейсу. Використовувалися для встановлення сетевих адаптерів, відеоадаптерів, звукових адаптерів, модемів, пристроїв зв'язку тощо. І невеликою швидкістю передачі даних. Пристрої для підключення графічних адаптерів, Advanced Graphical Port, Advanced Graphical Port, вдосконалений графічний порт, так званий, до 2 гігабайт у секунду була його швидкість передачі даних. Після цього був випущений PCI-Express порт, має 16 гігатранзакцій у секунду, тобто досить швидкий, як на даний період. Та PCMCI, Personal Computer Memory Card Interpolation Association, це стандарт міжнародної асоціації виробників плат пам'яті для персональних комп'ютерів. Іноді використовуються. Порти USB. Ось тут та додатково ще декілька можливо USB виводів встановити на передній частині блока та підключити у відповідні для цього адаптери. Універсал серіал бас, універсальна послідувальна магістраль, завдяки чого ми підключаємо принтери, сканери. На материнській платі встановлена мікросхема ПЗУ і система начальної загрузки
або система BIOS. В момент включення комп'ютера в його оперативній пам'яті немає нічого, ні даних, ні програми, оскільки оперативна пам'ять не може нічого зберігати без перезарядки осередків більше сотої частки секунди. Але процесору потрібні команди, в тому числі і в перший момент після включення. Тому відразу після включення на адресні шини процесора виставляється стартова адреса. Це відбувається апаратно, без участі програм. Процесор звертається до виставленої адреси своєю першою командою, далі починається працювати ця програма. Мікросхема ПЗУ здатна тривалий час зберігати інформацію, навіть коли комп'ютер вимикнено. Програми, що знаходяться у ПЗУ, називаються зашитими. Їх зашивають чи записують туди на етапі виготовлення мікросхеми. Комплект програм, що знаходяться в ПЗУ, утворюють базову систему ведення-виведення BASIC Input-Output System, тобто BIOS. Основне призначення в тому, щоб перевірити склад та працездатність комп'ютерної системи, забезпечити взаємодію з клавіатурою, монітором, жорстким диском, дисководами та іншим. Програми, що входять до BIOS, дозволяють нам спостерігати на екрані діагностичні повідомлення, що супроводжують запуск комп'ютера, а також втручатися у хід запуску за допомогою клавіатури. На сучасній техніці BIOS було змінено на систему завантаження, так звану UEFI. Розшифровується як Unified Extensible Firmware Interface. Це досить радикальне перетворення традиційної для комп'ютерів процедури завантаження. Бо є графічна оболочка, який можливо використовувати маніпулятор миш. Є базовий набор програм. Ми маємо можливість без іноді встановленої операційної системи виконувати ряд дій, котрих в стандартному BIOS виконати було неможливо. Система UEFI стала чимось на зразок сильною, полегшеною, але цілком самостійною операційною системою. Тобто, по суті, в комп'ютеру спочатку завантажується система UEFI, а отже під її керуванням виконується довільний набор потрібних дій. Потім вже запускається завантаження власне самої операційної системи.